спасибо людям, кто нам помогает. Но самое главное, чтобы не было войны. Все, я больше не буду. Залпи ствольної артилерії та свист ракет тут майже не припиняються. Місцеві на такі звуки вже не реагують. Майже половина домоволодінь зруйнована. Магазини не працюють. Єдина допомога – гуманітарка. І масло, і муку, і хліб, і консерву. А що ще треба? Все. Все ще треба. Все. Дякуємо за все, дякуємо. Силами громади волонтерів тут на складі збирають, рахують, розподіляють пайки. Хліб завозять тричі на тиждень. Розбирають причіп за декілька хвилин. Староста прифронтових сіл Наталія Панашій каже про гуманітарну ситуацію в населених пунктах так. Воно у нас поділено на декілька частин, є свої куратори, ми знаємо, в яких дворах проживають люди, і по списочку все їм там 100% віддадуть. Я дякую людям, які там працюють, допомагають мені. Люди, ось можемо ми вести, допустимо, але вони намагаються нам допомагати, беруть машину, централізовано приїхали, отримали, ось ви бачите набір, який складається з гуманітарної допомоги для одного з кусочків села. Ірина відповідає за 22 подвір'я у населеному пункті. Це буває, волонтери привозять самі, буває по заявках. Дякуємо велико, що привозять нам волонтери, що не забувають. Дякуємо. В імпровізованому гуманітарному штабі, дислокація якого постійно змінюється через обстріли, продуктів вистачає. Поповнюють запаси волонтери з різних областей. Місцеві знають, куди і коли прийти, говорить Наталія Панашій. Олександр Гордієнко, Вікторія Андрушків. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.